Звуки роботи артилерії ми почули ще по дорозі до передової. Коли зайшли на позицію гаубиць Д-30, нам одразу запропонували спуститися в укриття. Працюють безпілотники, і російська артилерія тут не спить. Обстріли, частенько. Такого графіку нема, якогось. Робота, так. До роботи! Це була не просто робота у відповідь. Ворог постійно рухається, змінює позиції, і кожен снаряд має влучити в ціль. Приціл 9, кутомір 50, 1, 50, навестись до повістей прийомничок. Гармата! Постріл! Так робота кожен день. Да. Така зараз собі артилерійська дуель іде. Хто більш потужну, ефективну підтримку забезпечить, значить, та піхота і буде мати успіх, просунеться вперед. Маскування та зміна позицій допомагають вберегтися від вогню у відповідь. Це стосується як буксированої артилерії, так і самохідної. Місце очікування наші артилеристи зазвичай добре маскують, сидять тихенько. Вогонь ведуть, від'їжджаючи на іншу точку, за кількасот метрів, а часто і за кілометри звідси. Так, щоб коли вони відстріляються, вогнем у відповідь не накрило ані техніку, ані людей. Завдяки взаємодії усіх видів нашої розвідки, артилеристи часто заздалегідь знають, куди доведеться стріляти. Приїжджаємо, наводимось і чекаємо, поки в тій точці, куди ми навелись, з'являються сили противника. Але зазвичай ми виконуємо за день приблизно 10-12 вогневих завдань. Автоматизовані системи управління швидко показують своє місце, ворога та відстань до нього. А от метеодані вводять перед стрільбою. Не прийняв, не можу. В мене жолуді сипляться, прийом. Наші артилеристи вже отримали координати цілі, визначилися з типом боєприпасу, вели дані метео і вже ведуть вогонь по російським окупантам. Коли сьогодні працювали, це була робота по живій силі противника. Піхота відповідно наступала, ми її притискали, щоб наші могли навести свої сили та засоби. Говорять, що під артилерії береже кров піхоти. Наші гармаші з цим погоджуються і кожен день виконують свою важку та необхідну роботу.